наші спортсмени – гордість громади. Регіональні, національні, міжнародні змагання, нагороди на чемпіонатах, здобутки спортсменів та тренерів не обмежуються кордонами. Перемога спортсмена – це досягнення країни. Крім змагань, складовою спорту є підготовка до них. 220 кілограмів у жимі лежачи – це вже звичний підхід для майстра спорту з пауерліфтингу. У 2022 році Іван Чупринко став чемпіоном світу з класичного жиму лежачи. Займатися спортом почав ще у 16 років в школі-інтернаті. Я там займався для себе, вчитель фізкультури побачив, що я такий хлопчик активний і вивіз мене на чемпіонат області. В Немірові я повністю виступав, став третім на чемпіонаті області. І так загорівся і хотів бути першим, і став першим на чемпіонаті світу. За 24 роки спортивної кар'єри встановив 13 рекордів світу та 14 рекордів Європи. Цьогоріч Іван Чупринко побив світовий рекорд в екіпірувальному пауерліфтингу, здолавши вагу 300,5 кілограмів. Рекорд світу в екіпіровочному жиму лежачи був 300 кілограм, який стояв більше, почти 10 років. Я в цьому році його зняв, і я дуже довольний, я до нього дуже довго йшов. А зараз в класичному теж. Японця одного стоїть, і я стараюся його перебити. Тепер свої знання та досвід спортсмен вкладає в учнів. Їх досягнення важливі для тренера. У мене є хороші вихованці, які призьори чемпіонату Європи, світу, і всеукраїнські змагання. Дуже приємно те, що там на чемпіонатах, міжнародних чемпіонатах піднімаєш флаг України, звучить гімн України. Один з вихованців спортсмена – Олег Чеботаєв. У Вінницю хлопець приїхав з Харкова рік тому. В пауерліфтингу вже 7 років, проте перші переможні чемпіонати були під керівництвом вінницького тренера. У 23-му році їздили на чемпіонат Європи, зайняв друге місце та друге місце в абсолютній першості серед юніорів. Мотивує спортсмена тренер, мріє наздогнати його результати і навіть перевершити. Тому до наступних змагань хлопець готується ретельно. Наступна ціль – це чемпіонат світу, який буде проходити в штаті Техас. Спробую виконати норматив майстра спорту міжнародного класу. Неодноразова чемпіонка паралімпійських ігор Мар'яна Шевчук розминає м'язи перед силовим підходом. Пауерліфтингом дівчина займається з 2015 року. Це моє життя, яке я хотіла стати спортсменом. І не просто для себе займатися, а показувати якісь результати, показувати людям, що по моїй фізіології, по інвалідності, що люди теж можуть досягати якихось вершин. В активі спортсменки – світові рекорди та чисельні чемпіонати. Проте найзнаковіший – всеукраїнський. Чемпіонат світу, чемпіонат Європи, кубок світу чи паралімпійські ігри – вони в мене всі на одному рівні. Найзначніший – це Україна, бо вона мені дала можливість виступати. На черзі наступний чемпіонат світу. Аби вдосконалити результати, тренується спортсменка регулярно. Зараз буде в мене в лютому місяці Кубок світу в Дубаї. І там буду повищати свій планку, свій результат.